бюджет Ужгорода затвердили на другому пленарному засіданні 49-ї сесії Ужгородської міської ради. Його розмір складає 2 мільярди 80 з гаком мільйонів гривень. Понад мільярд гривень – це йде на заклади освіти. Це зарплата, це комунальні платежі і таке інше. Також це соціальний захист, це медицина, це життя нашої громади, це комунальні заклади. Але також, і це сказав президент, наша основна мета в 2024 році – це надання допомоги нашим Збройним силам, нашим військовим. 300 мільйонів гривень – це в нас не буде не до надходження до бюджету міської громади. Це в зв'язку з прийнятим законом про державний бюджет на 2024 рік. Ці кошти вже адресно держава вилучає з нашого бюджету, які також будуть спрямовані на потреби оборони нашої батьківщини. У нас є 18 програм, які передбачають як допомогу нашим Збройним силам, нашим військовим частинам, які на території нашого міста, так і інші програми. Це забезпечення житлом військовослужбовців, допомога сім'ям загиблих, допомога сім'ям дітям, батьки, які зараз перебувають на фронті. Левову частку вільних залишків коштів депутати направили на заходи оборони України. 60% від вільного залишку нашого бюджету ми спрямуємо на підтримку армії, в тому чи іншому вигляді, різні фінансові підтримки, програми Збройних сил України, тієї чи іншої, зокрема, військової частини чи іншої там мілітаризованої організації. Низку соціально-економічних програм на наступний рік, які допоможуть організувати роботу Ужгородської міської ради на 2024 рік. Рішенням 28 депутатів було підтримано Михайла Васильовича Маргіту на посаду заступника міського голови. Крім штатних змін, депутати матеріально підтримали ужгородців, які цього потребують. Також депутати міської ради звернулися до Української асоціації футболу із проханням дозволити проведення матчів прем'єр-ліги на стадіонах «Авангард» у місті Ужгород та «Минай-арена» в селі Минай. Розглянули і питання перейменування 5 вулиць. Щоправда, не всі рішення підтримали на сесії. Тільки 2 вулиці набрали достатньо голосів, щоб прийняти рішення. Це вулиця імені Глаголи перейменували і вулиця імені Петзіра. Це 2 вулиці набрали голосів, останні вулиці не були не підтримані депутатами. Будемо працювати вже в 2024 році. Повторно будемо виносити на розгляд депутатських комісій, будуть проведені громадські обговорення для того, щоб ми знайшли консенсус і затвердили назву цих вулиць. Віфлеємський вогонь напередодні Різдва традиційно принесли ужгородські пластуни. Користуючись нагодою, звернулися до депутатського корпусу. Граємо на 102-3 для засобів автономного живлення «Екофлоу». Тож прошу долучатися до збору. Дякую дуже. Не випустимо по рігах, так буде краще. На сесії відзначили ужгородських спортсменів, вручили грамоти чемпіонці світу з танцювального спорту Вероніці Мишко та її матері-тренерці Олександрі Мишко. Нагородили і переможця срібного та бронзового призера чемпіонату України з плавання серед юнаків та юніорів Сергія Лацка. Відзначили і його тренера Сергія Ковача. Спортсмени отримуватимуть стипендію Ужгородської міської ради протягом 2024 року у розмірі 3 тисяч гривень.